Місяць роз'яснень, а наразі за порушення – штраф. З 1 квітня 2022 року муніципальна варта Ужгорода почала притягати порушників до адміністративної відповідальності. Адже місто перенасичене автівками, через це затори, а водії не завжди дотримуються правил дорожнього руху. Правильно. І евакуатори не мішали би, чесно кажучи, ну, бувають випадки, що треба було б навіть застосувати. Але здебільш в основному все-таки люди стараються, щоб не заважати руху. Бачу, що багато машин, але ж це, мабуть, пов'язано з тим, що багато переселенців і їм кудись треба діватися. Парковки так, швидкість на зебрах не бачив, щоб порушували. Порушують, много де порушують. Розкажіть, які найтиповіші? Найтиповіші їдуть не з тої полоси. Це найтиповіше, коли їдуть, наприклад, полоса на поворот лише направо, вони їдуть прямо або наліво. От я, наприклад, бачив уже така ситуація на проспекті, у нас є полоса направо лише, і оця от полоса прямо, а наліво поворот запрещен. І були два молодих чоловіки, який один з цієї полоси хотів повернути направо, а цей хотів перестроїтися наліво і поїхати вперед. І вони отак от сперлися друг на друга і не знали, куди їхати. Ну, на кольцях теж часто з не з тої полоси рішають виїжджати, підрізають багато, на поворотах не знають, куди правильно повернути. По встрічці їдуть по Мукачівській з переїзду в сторону площі Петифі, так сказати. Багато випадків. Порушують. Попри те, що муніципальна варта Ужгорода з початку війни переключилася більше на мобілізацію, довелося відреагувати на ситуацію на дорогах міста через великий наплив машин. Найбільше порушень фіксують у центральній частині. Тяжка ситуація почалась на дорогах в сфері зупинки та стоянки. Було прийнято рішення повідомляти, проводити профілактичну бесіду з водіями і попереджали, що з 1 квітня ми почнемо вже притягувати до адміністративної відповідальності. І тому з 4 квітня дійсно деяка частина муніципальної варти приступила до своїх таких обов'язків, яких на них покладені, по притягненню водіїв до адміністративної відповідальності у сфері стоянки та зупинки. Понад півсотні постанов щодня. Такий середній результат роботи муніципалів. Патрулюють місто 3 інспектори кожного дня. За порушення правил дорожнього руху – штраф від 340 до 680 гривень.